Я казав, що станом на сьогодні у Росії нема потенціалу на повномасштабне вторгнення. Я дійсно бачу у них потенціал для провокацій, для того, щоб спробувати перерізати комунікації, для того, щоб отримати там контроль, наприклад, над які над Рівненською АЕС. Вони дуже активно там проробляють десанти, там тренують спільно спецназ і так далі. Але для того, щоб почати вторгнення по всій лінії в наступні дні, що буде там наступного року, ми не знаємо. Я поки що не бачу, і я там спілкувався з військовими експертами. Я не є військовим експертом, але американськими і німецькими. Вони теж кажуть, що якщо він піде по всій лінії півночі, це насправді означатиме просто підняття ставок, і тоді він має піти одночасно по всій лінії дотику. І це буде і північ, і південь, так, щоб розмазати наші зусилля і їх розпорошити. Тільки такий варіант важливий.